Всім привіт! На попередньому відео ми пройшлися по історії комбайнів John Deere 9400, 9500, 9600. До речі, якщо не дивилися, рекомендую подивіться. А що стосується технічних особливостей цих комбайнів, то я вам зараз розкажу. Насамперед, John Deere 9500 – клавішний комбайн. Ні, не така клавіша, а ось така. До речі, в англійській мові Strawwalker переводиться як straw – солома, walker – ходити, тобто соломохід. Якщо перевести в буквальному сенсі, то тут мається на увазі, що клавіші завдяки спеціальному механізму ніби ходять взад-вперед, завдяки чому протрушують масу і відділяють зерно від соломи. На другому місці за технічною важливістю комбайнів серій 9400, 9500, 9600 я вважаю, що є двигун виробництва John Deere об'ємом 7,6. Як ми проходилися на попередньому відео, не востаннє завдяки власним моторам компанія John Deere і досі триває високу планку якості. Двигун John Deere 7,6 – дуже надійний двигун зі звичайною паливною системою, де присутній паливний насос високого тиску, а також насос ручної підкачки. Зараз ця система плаче, коли бачить свого внука Common Rail. Як так можна було все ускладнити? Але не будемо про грустне. І так, як цей комбайн рухається? На комбайнах серії 9400, 9500, 9600 встановлений гідростатичний привід, що складається з гідростатичного насосу, який створює тиск від обертальних рухів від двигуна. І передає цей тиск на гідромотор, який, в свою чергу, перетворює тиск знову назад на механічний обертальний рух. А потім, через коробку передач, через вали, що з'єднуються з швільцевими муфтами, передають обертальний рух на бортові передачі безпосередньо вже на колеса. Чесно кажучи, з першого разу важко зрозуміти. Але це класична технологія, яка використовується майже у всіх зернозбиральних комбайнах світу. Чому саме зернозбиральних? Бо є ще такі комбайни. Так, що стосується приводу інших механізмів, то майже все інше приводиться в рух через ремінь. Їх тут приблизно 16. Поліклінові, одноручейні, дворучейні, трьохручейні, закінчені варіаторними зубчастими ременями. Що стосується задніх колес, вони потрібні лише для повертання. Або ще існували повнопривідні версії John Deere 9400, 9500, 9600. До речі, задні цапфи в цих комбайнах не саме надійний вузол. Особливо коли встановлюють розширювачі на бункер і навантажують ці комбайни більш норми. Але в наступних моделях John Deere вніс зміни до ЦАП, посилив їх та зробив зовсім новою конструкцією. Начебто все розказав. До речі, підписуйтесь на наш канал, хочу нагадати нашу мету, а саме зробити користування імпортною сільхозтехнікою в Україні простішою та доступнішою по обслуговуванню.